Підготовка до реалізації нової освітньої реформи в навчальних закладах області. Як зміниться шкільна система Снігурівського району? Далі Вікторія Чернявська. Понад 40 тисяч жителів та майже 70 навчальних закладів. Нестачу учнів, перспективу інклюзивної освіти та долю інтернатних закладів Снігурівщини обговорили на черговому засіданні районної держадміністрації. Сьогодні децентралізація – це та реформа, яка повинна впроваджуватись. Розуміють освітяни те, що децентралізація дасть можливість розвиватися школам найбільше, тому паніки в школах я не бачу. Вчителі з розумінням відносяться до цього питання. Методична база, кадровий потенціал у нас достатньо сильний в районі, тому потрібні тільки кошти, щоб ми надалі впроваджували всі ці реформи. Співробітники Снігурівської райдержадміністрації розповідають, населення занепокоєне можливим скороченням навчальних закладів. Учасники засідання одразу ж запевняють, місцеві освітяни демонструють високі результати, тож наразі закриття шкіл не планується. Мені дуже приємно, що є райони, які стають локомотивами, і тут Снігурівщина по праву може називатися одним із таких, бо тут є яскраві приклади і учительського лідерства, і учнівські перемоги, є заклади освіти, які претендують на звання 2018-го, щоб стати упорними або пілотними в реалізації своїх проєктів. Створення об'єднаної територіальної громади на базі Снігурівського району потребує виокремлення опорних шкіл. На таку роль претендує Євгенівський навчально-виховний комплекс. Керівництво закладу виграло низку грантів, кошти з яких було використано на ремонт та закупівлю нового устаткування. Повністю міняємо парти для 5-11 класів. Ну, відмощення подвір'я, відповідно, змінюється дизайн школи. Це ми дуже завдячуємо тому, що нас підтримують, що нас розуміють, що допомагають. І громада також не стоїть осторонь. Стараємося створити всі комфортні умови для дітей сільської школи. Тому що болюче питання завжди сільські школи були чомусь обділені. Снігурівські освітяни активно беруть участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах, а також грантових проєктах. Вчителі впевнені, небайдужість та активна громадська позиція допоможе власними силами покращити життя у регіоні. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.